Святіший отець Франциск минулого року у великодньому посланні сказав такі слова: «Лише Ісус має право сьогодні звіщати мир. Лише Він, бо носить рани, наші рани. Вони є незатертою печаттю Його любові до нас, вічним заступництвом, аби Небесний Отець їх бачив і мав милосердя до нас і до всього світу. Рани на воскреслому тілі Ісуса є знаком боротьби, якою Він боровся та переміг за нас, зброєю любові, щоби ми могли мати мир, перебувати в мирі, жити в мирі. Бажаю всім нам серцем і душею прийняти воскреслого Господа до свого життя і дозволити, щоб Христос обдаровував нас всіма необхідними благодаттями. Запевняю, що щоденно кожного і кожну з вас доручаю милосердному Богу, просячи, щоб був обороною від зла, захистом у небезпеці, розрадою в журбі, лікарем в хворобі, другом в самотності, спасителем душі і тіла. Христос воскрес! Воістину воскрес!